дуже страшно. Два прильоти чули, це точно. Потім і шахеди літали, і пролітали ракети десь далі. Ну, не спали всю ніч. Внук коло мене, то я чула, як його серце б'ється. Я думала, що, кажу, Радіку, успокойся, бо так можна і з ума зійти. Вибуховою хвилею підняло дах, вибило вікна. Стеля просіла і вся у тріщинах, говорить мешканка будинку Любов. Лежала я на кроваті, стало щось тріщати, потолок став падати. Біля мене попадало добрі такі куски, що чудом посередині я в ліжку, а вокруг мене оте весь потолок. На подвір'ї у жінки є підвал, але спускатися сім'я побоялась. Мені щось таке відчуття, що мене там придавить, ніхто не знайде. Хоча колись сон снився, що геть бачила ракету, і щось я чувствувала, що цю хату мені по цей. От щось, я казала, не хочу ні ремонти робити, нічого не хочу, бо ну, от якесь у мене було недобре передчуття. Я завжди хвастала, що я живу в центрі, мені завжди близько десь до всього цей. А тепер страшно. Аби перекрити дах, Любов придбала шифер. Вікна планує забити ОСБ-плитами. На матеріали жінка витратила біля 2000 гривень. Чи буде компенсація від громади, наразі невідомо. Нагадаємо, російські військові вночі 18 жовтня завдали ракетного удару по населеному пункту Степівської громади. Внаслідок вибуху загинуло 2 людини. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.